Світлі палати з новими ліжками та сучасним обладнанням. Тепер так виглядає перший денний стаціонар у міській лікарні номер 10. На нього медики чекали давно. Адже у лікарні є такі пацієнти, які не потребують цілодобового догляду. Серед таких і Ганна Григорівна. Жінка каже, зранку у лікарні проходить курс крапельниць, відпочиває і після обіду йде додому. Удобно, що приходимо, зразу отримуєш лічення і ходиш. Дуже удобно. За всі роки роботи лікарні денний стаціонар тут запрацював вперше. Аби пацієнтам тут було комфортно, у стаціонарі провели ремонт та завезли необхідне обладнання. Тут продумана абсолютно кожна деталь. Все зроблено з душою. Дуже удобно, уютно, комфортно больним. Оснащення дуже хороше, сучасне. Все дуже функціонально. Я думаю, що тут є абсолютно все, щоб оказувати допомогу. Ну, в основному, ваші, скажімо так, пацієнти, тому що я уверен, що якась определена група пацієнтів, яка ведеться, вона, в принципі, да, одна та ж, це в основному з чим? Тобто, з чим обращаються? Це дуже великий спектр. Спектр, в основному, це терапевтична група, процентів 70 з яких це кардіоваскулярні хвороби. Обладнали і робочі місця для лікарів. Їхні кабінети знаходяться поруч із палатами, тому пацієнти під постійним наглядом. Здесь организована работа врача отдельного, то есть направление дает стационар семейный врач, а уже здесь оформляется история болезни, как в обычном стационаре, и ведется здесь врачом дневного стационара этот пациент. То есть есть здесь осмотр врача, назначение лечения, назначение обследования і виконання маніпуляцій. Це дуже важливо, це економить кошти, тому що є такі, ну, середньої тяжкості, терапевтичні захворювання, які не потребують 24 години перебування у лікарні. І ми економимо кошти, але й надаємо повний спектр медичних послуг для наших пацієнтів. У 10-му центрі це єдиний центр, у якому не було денного стаціонару. На новий стаціонар з міського бюджету виділили близько 300 тисяч гривень. Наразі денне відділення може прийняти 20 пацієнтів за день. Ілона Скина, Дмитро Драгунов, телеканал Z.